Ні, ну ви подивіться на них. Він їх вбиває, а вони в захваті. А ті, хто досі вірять пропаганді, хочуть під його крило. Тобто кривавий і терористичний режим. Звісно, б хотіла в Росію, щоб побистріє нас під крило Росія взяла. Звісно, б Росія була. Далі ще цікавіше. Від екстазу щодо захопленої Авдіївки до лютої істерики у прямому ефірі. Ось це так поворот. Ну от прилетіло, погибли люди. Чья вина? Якщо після цього фотографії спливають. Значить, там був враг, який опублікував, який до цього навів, який потім слив. Таким цей насичений тиждень запам'ятався пропагандисту Соловйову. А його поплічниця, тобто головна боброїдка Ерефії, шокувала зізнанням. Тож, якщо ви ще не бачили, як Симоньян відвідувала окуповані території, вмощуйтеся зручніше. Зараз все покажу. Вітаю, мої незламні українці! З вами я, Інна Набок, і це новий випуск «Зна постукали». І сьогодні я вкотре покажу вам, чому Росія – жорстко авторитарна, ворожа до всього світу країна. А ще зі стрімкою деградацією та архаїзацією ледь не всіх сфер життя. І це, знаєте, навіть не те, що не країна, а щось на кшталт оселі зла в глобальному масштабі. І на додачу із православно-комуністично-нацистською риторикою з уст найвищого керівництва. Тобто Путіна, який продовжує грати життями людей. Але при цьому роз'їжджає болотами, фотографується з ними і цинічно усміхається. Ось, подивіться. Несмотря на мороз, президент решил выйти к людям, собравшимся в этом одном из сел Чувашии. Смотрим вместе с вами. Дожались наконец-то. А сколько стояли там? 5 часов. 5 часов? Да. Даже дети ждали. Так, вам не почулося. Це покірне стадо рабів возвеличує царя. Щоправда, от не впевнена, що це все серйозно. Я про такі от душевні візити бункерного до простих смертних. Усе це, знаєте, швидше нагадує чергову, дешеву і бридку постановку Кремля, який останнім часом тільки й те робить, що намагається відбілити кривавого диктатора та продемонструвати всенародну любов до нього. Тож тепер ви розумієте, що напередодні виборів такі от ролики на російських телеканалах – це зараз головний меседж пропаганди. Мовляв, подивіться, весь світ Путіна ігнорує, відвернувся від нього, а росіяни тягнуться до нього як до рідного. До речі, недаремно зараз перед виборами на болотах головна буброядка Росії теж почала виправдовувати злочинні і терористичні дії Путіна – заявивши, що окуповані території завжди мріяли жити у складі Росії. Так, Симоньян так і сказала, і навіть показала. Знаєте, я пам'ятаю стид, який ми испытывали з Тиграном і з Ромом Бабаяном, знаєте, теж телеведучий известный, коли ми за годы начала СВО приїжджали на Донбас, їздили там, розмовляли з людьми і задавали їм. Я задавала один вопрос, который, как мне казалось, подразумевал два варианта ответа. Просто подходила к людям, на улице приставала и спрашивала, вы с Россией или с Украиной? И мне казалось, что варианта ответа было два, с Россией или с Украиной. Но самым популярным вариантом ответа был третий, который я не предусмотрела. Подавляющее большинство людей мне говорили, мы уже в России или мы уже Россия. Ни один человек не сказал мы с Украиной. А вы бы хотели в Россию? Да мы так в России. Где мы? Конечно, я бы хотела в Россию, чтобы побыстрее нас под крыло Россия взяла. Конечно, бы Россия была.
Ось так от все таємне таки стає явним. І Симоньян пригадала, як колись відвідувала Донецьк ще перед початком повномасштабної війни. Чому це важливо саме зараз? Нагадую, Маргарита Симоньян – не приватна особа, а керівниця великої пропагандистської корпорації, яка тісно пов'язана з Кремлем. І вона цих зв'язків не приховує. Я скажу навіть більше, вона цими зв'язками пишається. І завжди наголошує, що добре поінформована про настрої високопоставлених російських чиновників із близького оточення Путіна. Тож, ось ця її поїздка в Донецьк потрібна була для того, щоб потім, тобто зараз, виправдовувати війну. Бо заради цих слів «ми хочемо в Росію» вона й приїжджала на окуповані території. І тепер дістала, так би мовити, ці свої спогади, щоб наглядно переконувати усіх росіян, що Путін не нападав, а просто прийшов визволяти людей, які його про це роками просили. І це дно, як і ось ці її погрози. Эти люди планомерно уничтожаются. Уже уничтожен целое подразделение, которое било по Белгороду до этого. И будет уничтожен каждый. Не думайте, что это кому-то сойдет с рук. Та ні, Маргариточка, це ви, кляті випадки, усі до одного будете відповідати за свої злочинні дії. За цинічні заклики знищувати українців та бомбити наші мирні міста і села. До речі, про них ось вчора згадав ще один пропагандист. Тобто той, що постійно зловтішається над нами та насміхається. І вже дуже полюбляє дивитися на страждання українців. Любо-дорого смотреть, як же полихає зараз вот в українських медіа. Прям такое ощущение, что они никогда не слышали таких словосочетаний. Харьков – русский город, Одесса – русский город, Киев – русский город. В общем, меня это удивляет, правда. Одесса, опять же. Ну, что тут нового-то? Ну, а чей она город-то? Ну, так, если разбираться. Ну, румыны искренне считали, что это город их. Они ошиблись. Ну, нет, они имели, конечно, полное право считать, давайте тоже честно скажем, потому что Энгельс очень справедливо однажды заметил, что это не национальность, это профессия, ну или призвание. Но им объяснили, что нет, Одесса – город русский. Киев, кстати. Вот хотели западенцы называть его своим. Вот бушевали по этому поводу. Даже пытались примазаться к белому движению, к войскам Бредова. Даже там тоже чуть-чуть поучаствовать в параде в Киеве. Но не задалось. Хамское отродье. От знаєте, слухаю це все і вкотре переконуюся, що усі ці кремлівські пацюки, вони ж то не просто відпрацьовують криваві рублі. Вони, правда, хворі істоти. Бо так спотворювати правду і поплюжити історію, от адекватна людина із здоровою психікою не буде і не зможе. Точно так само, як захлинатися від злості та ненависті до своїх же співвітчизників. Як це днями зробив Соловйов. Бо цю потвору от дуже розлютив той факт, що військові кореспонденти перестали замовчувати справжні втрати Ерефії під час так званої СВО. Ну от прилетело, погибли люди. Чья вина? Если после этого фотографии всплывают. Значит, там был враг, который опубликовал, который до этого навел, который потом слил. Это же целая цепочка. Но если у тебя на проходной, вот так, знаете, проходная, не стоит охрана, и ты не знаешь, что у тебя зашел и вышел. Якобы журналист, якобы военкор. Аккредитации? Нет. Военнослужащим Красной Армии не является. Контракт не подписан. Я считаю себя солдатом. Да ты себя хоть считай. Только вот шматок лай...
у цій ситуації якраз сам Соловйов. Як чуєте, його обурює не величезна кількість загиблих російських вояк, а те, що хтось наважився озвучити це, тобто сказати правду. А вона ж ох, як очі то коле, бо ж у пропагандистів потерь нет. І реально це вже не сталий вираз, бо так на болотах кажуть по телевізору, а тупі росіяни з промитими мізками усе це вірять. 500 человек погибло, 1500 чем-то, около, может, 9900 ранено. Все, как передают, 450, 498 убитых. Ну, что делать? Война, она и в Африке война, ну, что делать? А, ну, говорили, что только около 500 человек, ну, и что? А, как будто черпать информацию? Із новостей. Тож, звісно, після того, як усіма соціальними мережами розлетілася інформація про величезні втрати росіянської армії, Путіну довелося діставати важку артилерію, так би сказати, ну, щоб переконувати мешканців боліт, що він дбає про них, а не вбиває. Тож, знову взявся за старе – бридку агітаційну кампанію. Товарищи, я Ирина Николаевна Левицкая, с нового оскола Белгородской области. Сегодня получила подарок от нашей администрации за то, что согласилась проголосовать за Владимира Владимировича Путина на выборах президента России 15-17 марта. Меня никто об этом не просил, но я была очень сознательной комсомолкой, инициативной, активной девочкой. Тож, як бачите, усім таким ініціативним дівчаткам путінського віку бункерний подарунки роздає. Цікаво, чим же ж на цей раз Путін вирішив підкорювати серця свого активного то такого електорату? Давайте подивимося. Прошу вас всіх, хто тільки любить подарки від Владимира Путіна і В'ячеслава Гладкова, прийти в адміністрацію по адресу вулиця 1 мая, 4. И получить свой пакетик с продуктами. Делать ничего не надо, только получить свой талон и пакетик и сказать, что вы голосуете за нашего президента и любите Россию. Сегодня я буду сытой, а завтра будет сыта вся Россия. А вы только посмотрите на этот пакетик, чего тут только нету. И консервы, и колбаска. Ага, росіяни, не соромтесь, ідіть, не пожалієте. Сьогодні будете ситі від ковбаски, а завтра самі станете шматком гарматного м'яса. Ну або якщо не ви, то ваші діти та внуки. Бо, як бачите, Путін знову підкорює не серця, а ваші шлунки. Бо голодними рабами таки керувати важче. А так, консерви пожували і далі пішли покірно кивати гривами, голосуючи за демона, який керуватиме їхніми долями і перетворюватиме їхнє життя на нікчемне виживання. Але при цьому його головний кінь і далі б'є копитами на міжнародних зустрічах і випльовує таку словесну діарею, яку просто вже немає сил слухати. Але, на жаль, так багато тих, хто досі це слухає та намотує собі на вуха. Зараз намагаються охмурити, по большому счету, другого слова не придумаю. Всі країни мирового більшинства, включаю представлених здесь, ми дуже раді вас здесь бачити, пытаются охмурить и затащить на поддержку совершенно тупиковой так называемой формулы мира Зеленского, которая, суть которой состоит в том, что Россия должна просто капитулировать, уйти за границы 1991 года, а российское руководство пойдет под трибунал, и Россия заплатит репарации. Ну, то, что это пустышка и просто неумная, как минимум неумная инициатива, это всем понятно. Звісно, це ми вже не раз чули. Але Лавров знову пробив дно. А от хто знову постукає з дна на болотах, розкажу вже у наступному випуску. Але, щоб його не пропустити, нагадую, тисніть на дзвіночок та підписуйтеся на наш YouTube-канал. Залишайте вподобайки і поширюйте це відео, щоб якомога більше людей бачили, що Росія не донація проречених циніків і бридких потвор. І, на жаль, вона все ще існує. Тому маємо боротися з цією ордою. Тож, давайте продовжувати підтримувати сили оборони і наближати перемогу. Тим самим руйнуючи мрії Путіна захопити всю Україну. Бо, нагадую, наша сила у єдності. І разом ми обов'язково вистоїмо. А з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну.